ЗНО стартувало в Україні. Розпочались іспити зовнішнього незалежного оцінювання. Їх складатимуть понад 400 тисяч випускників у всій країні. Сьогодні писали тести з хімії. Як пройшов перший день ЗНО у Дніпрі, знає Андрій Замковий. Він з нами на прямому зв'язку. Тож, Андрію, з яким настроєм учні йшли на іспит і чи складні були завдання? Вітаю, Лейло. Ми біля 144-ї школи. Це один із пунктів тестування, який сьогодні працював у Дніпрі. Тут майбутні абітурієнти сьогодні здавали іспит з хімії. Відзначу, що до першого дня ЗНО у школі підготувалися добре. Зокрема, окрему увагу звернули на карантинні обмеження, які продовжують діяти. Усім дітям при вході міряли температуру, роздавали за необхідності маски, а на ганку школи накреслили спеціальні лінії, завдяки яким діти трималися дистанції. На вході у дітей перевіряли документи, як зазвичай, а вже у середині приміщення їх швидко розвели по аудиторіям, і вже потім члени комісії відкрили запечатані бланки із завданнями. Усе пройшло, вся процедура пройшла гладко і без запізнень. Вже об 11 годині почався сам екзамен, а всього на хімію було виділено 150 хвилин за регламентом. Дитина приходить, заходить, пред'являє свій документ у розгорнутому вигляді, бачить список, бачить номер аудиторії. У нас 15 аудиторій, 225 дітей. Ну, я, в принципі, не хвилююся. Мені допомагали вчителі. Це не також складно. Готувалась не сильно довго, тому що пізно спохватилась, але сподіваюся на удачу. Загалом по області хімію здавали близько 1200 учнів, а всього ж на зовнішнє незалежне оцінювання по Дніпропетровщині зареєструвалися понад 30 тисяч випускників. Далі за розкладом вони писатимуть іспити з іноземних мов, математики, української мови та літератури. А сама основна сесія закінчиться 10 червня. Тоді здаватимуть біологію. Тим, хто не встиг здати іспит в основний час або захворів, для тих буде проведена додаткова сесія. Вона триватиме до середини липня. Щодо хімії, учні кажуть вже на виході з школи, кажуть, що завдання були навіть легшими, аніж ті, за якими вони готувалися. Проте прогнозувати, які вони бал отримали, ще не беруться. Наразі в мене це вся інформація. Лейло, тобі слово. Дякую, Андрій Замковий. Про старт зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні пройшли іспити з хімії.